люди прийшли. Патріотизм знімати. Ніколи не думав, що ми будемо сьогодні. Сьогодні люди я розумію, ми ще з понеділка чекали, я теж прийду. Шановні, на 10-ту годину в понеділок біля сільської ради, як керівництво РДА говорило, значить. Але що будь каже? Що не казати? Що будь? Що тільки? Чекай, Вася. Усіх представників райдержадміністрації, обласного депутата, всі районних депутатів, усіх сюди. Усе начальство сюди. У понеділок на 10-ту годину. Приїхати сюди і дивитися, як наші безпорядки. Люди вже втомилися, обіцянками, яка вибачають на дурному раді. Дивіться, державний акт на право користування земельною ділянкою належить облавтодору. Їхня протяжомістю 5 кілометрів, державний акт на їхню фірму, і то їхня земельна ділянка. Я показую, от державний акт на їхню, от. Через село Сасово державний акт на фірму облавтодора. Домовились ми, що в понеділок на 10-ту годину. Та й прийде преса в понеділок. Та де жили, яке слово, що? Так, а я вже за ним пошу, та не є. Шановні, але ми громада села може виявити свою негатив, якщо ми будемо бачити, що в понеділок лиш були обіцянки. Шановні, але ж ми, керівництво району, прийшло перший заступник, прийшли із керівництва поліції, та будемо бачити, як буде в понеділок. Але я вас прошу розійти і на цьому мирну акцію на сьогоднішній день закінчити. До понеділка всіх запрошую у сільську раду на 10-ту годину київського часу. Проблема, яка виникла сьогодні на території Сасівської сільської ради, вона вже планували, громада вже давним-давно, це вже місяць. Ми попередню акцію сказали, на протязі 10 днів попередили все керівництво району, що люди хочуть зробити мирну акцію в зв'язку з тим, що не йде ремонт центральної дороги по вулиця головна, яка йде із Виноградова до Дякова. Ми можемо зараз піти подивитися, що, які там у нас вже по коліна ям. І справа в тому, що з правої чи з лівої сторони вже оті ями, які вже машинами вибито, там вже ж йде газотранспортна система. Громада переживає, що може статися надзвичайна ситуація, що тож пластмасова труба може збухнути той же газ. Говоримо, але ж ніякого толку немає. І сьогодні громада села вирішила перекрити дорогу і виявити таку непокору, що от тільки одні обіцянки. У нас в неділю було засідання спілки учасників антитерористичної операції. Ми також розмовляли з головою сільської ради, що якось потрібно вирішувати це питання, тому що вже стан доріг вже настільки критичний, коротше, далі нікуди. І от громада села вирішили сьогодні зробити таку попереджувальну акцію. Це лише була попереджувальна акція. Якщо не будуть виконані обов'язки голови райдержадміністрації, її заступники, яка була пані Тетяна, значить ми будемо продовжувати ці акції. Тому що нам вже набридло, що наші села тут постійно в грязі, в болоті. Ніяких дій з цього року не було жодного поточного ремонту. Жодна яма в нашій території села не ремонтувалася. Так що це буде продовжуватися, поки не буде зроблена робота. Все, ми не вимагаємо, ми розуміємо, що там капітальний ремонт поки що неможливо зробити, але поточний ремонт, ями зремонтувати там, це можливо зробити, і це в їхніх обов'язках головне. І нехай виконують свої обов'язки. Все, нам більше нічого не потрібно.